Фронті остання ніч минула без втрат. Щоправда, у так званій сірій зоні на Луганщині на невідомому пристрої підірвався місцевий житель. Він живий, але перебуває в лікарні. Зараз до нас перед новою приєднується наш кореспондент Володимир Михайлов. Я вітаю вас, Володимире. Отже, які останні зведення з фронту? Так, Олено, вітаю. В зоні АТО контрольні пункти в'їзду-виїзду опинилися під вогнем бойовиків. Загострення цього разу не лише на українських опорниках, а в місцях, де перетинають лінію зіткнення цивільні. Вчора за 15 хвилин до 11 ночі терористичні війська відкрили вогонь з автоматичних танкових гранатометів по КПВВ «Мар'їнка». Гатило з окупованої Олександрівки під Донецьком. КПВВ було вже закрито. Людина та машина в пункті пропуску не було, тож вдалося обійтися без жертв та поранень. Хоча військовим доводилося не раз під час таких обстрілів ховати в своїх окопах людей, які перетинають КПВВ. Снайпер. Бо одиночний вогонь, ну і реально по звуку кулі. Іде по посадках над людьми. Була така ситуація. Да, було прийнято нашим командуванням рішення. Жінок, дітей в укриття, чоловіків. На жаль, у нас немає можливості укрити таку масу людей. Я запропонував їм понизити силует. Третій день поспіль спостерігається загострення і в районі КПВВ «Майорськ». Тут озброєння бойовики застосовують важче. Окрім реактивних гранат, по українських армійцях та прикордонниках застосовують гармати бойової машини піхоти. Це снаряди співмірні з мінометними мінами, калібрних 73 мм. Однак, якщо при виході мінометної міни в армійця є до 30 секунд добігти в укриття, то при пострілу з гармати БМП часу заховатися фактично немає. Тому що вони, як правило, стріляють з закритих вогневих позицій. Ми можемо по звуку приділити виходи, ми можемо десь візуально спостерігати, якщо працює ствольна артилерія. А таке, як міномети, БМП, вони, як правило, стріляють закритою вогневою, що самого пострілу ми не бачимо. Контрольні пункти Мар'їнка та Майорськ щодня перетинають близько 8 тисяч людей та тисяч автомобілів. Люди на КПВ нам розповіли, аби дістатися до українського пункту з боку групування ДНР, необхідно простояти в чергах по 4-5 годин. Натовп людей, а це переважно пенсіонери, які їдуть за українською пенсією, стоять просто на дорозі в сірій зоні. Відійти крок вліво-вправо з траси смертельно небезпечно. На узбіччях заміновані бойовиками посадки. Був такий випадок, що жінка зайшла в посадку і випадково зацепила розтяжку. Ну а про життя тих, хто їде з окупованих міст за українською пенсією, дивіться вже у моєму сюжеті випуску 18.45.